Добрий вечір. В ефірі новини на ЮА Миколаїв. В студії працює Вікторія Андрушків. Далі про таке. У Заводському районному суді розглядали справу Сергія Некончука. Поліцейського з Одеси підозрюють у катуванні затриманого. 38 призовників з Миколаївщини відправили до лав Збройних сил України та Нацгвардії. У Миколаєві завершився третій сезон соціального проєкту «Безпека дитини». У Заводському районному суді Миколаєва вирішували, чи звільняти з посади поліцейського з Одеси Сергія Некончука, якого підозрюють у катуванні затриманого. Засідання розпочалось о 10-й. Захист підозрюваного не з'явився. Заперечень ані у прокурора, ані у суду з цього приводу не було. Прокурор Іван Гаркушин зачитав свої вимоги. Підозрюваний Некончук на даний час обіймає посаду поліцейського роти номер 3, батальйону номер 1, управління патрульної поліції в Одеській області, департаменту патрульної поліції, національної поліції України. Та у зв'язку із перебуванням на цій посаді він, як мною було значено, підозрюється вчинення кримінального правопорушення. Некончук, обіймаючи вказану посаду, перебуваючи на волі, використовуючи своє службове становище, може протиправно перешкоджати кримінальному провадженню. Зокрема, може незаконно впливати на свідків у цьому кримінальному провадженні та інших осіб, які можуть мати відношення до вчиненого кримінального правопорушення. Серед ризиків також зв'язки з іншими працівниками правоохоронних органів, доступ до службових документів та можливість їх знищення. На питання судді, чи погоджується підсудний з тим, що його мають звільнити, Сергій Некончук відповів. Ваша честь, не заперечую проти питання. Суд видаляється до нарадчої кімнати. Повернувшись з нарадчої кімнати, суддя Сергій Щербина постановив. Підозрювано у вчиненні кримінального правопорушення, передбачено частиною 2 статті 127, керуючись положеннями статті 131, 132, 154, 157 КПК України, слідчий суддя ухвалив клопотання слідчого другого слідчого відділу слідчого управління територіального управління Державного бюро розслідування, розташованого в місті Миколаєві Козюри. У кримінальному провадженні останні цифри 188 від 20.03.2019 року про відсторонення від посади Некончука задовільнити. Відсторонити Некончука Сергія Ігоровича, 95-го року народження, від посади поліцейського роти номер 3 батальйону 1 управління патрульної поліції в місті Одеса, департаменту патрульної поліції Національної поліції України до 7.12.2019 року. Нагадаємо, під час патрулювання залізничного вокзалу у місті Одеса 1 червня поточного року поліцейські затримали двох людей через підозру у крадіжці золотого ланцюжка. Правоохоронців слідчі Державного бюро розслідувань підозрюють у фізичному насильстві над людьми, аби отримати докази. Підозру поліцейським вручили 7 жовтня. В разі доведення вини їм загрожує від 5 до 10 років позбавлення волі. Судове засідання у справі другого фігуранта справи Михайла Кривокоритова відбудеться 21 жовтня. У Миколаєві до лав Збройних сил України та Нацгвардії відправили 38 призовників. Проводжали строковиків біля пам'ятника загону Костянтина Ольшанського. Призовники виходять з автобусу, шикуються. 20-річний Юрій Андросюк до військкомату прийшов сам. Хлопець говорить, в армії служили дідусь і батько, тож стати військовослужбовцем для нього честь. Пішов у військовий комісаріат ставати до служби. Треба ж захищати нашу країну. І я такий, треба, значить треба. З родом військ Юрій визначився, хоче стати зв'язківцем. Насамперед хочу підняти свою фізичну форму, стати таким гарним хлопцем, як то кажуть. А взагалі навчитись жити, навчитися вставати зранку рано, лягати в один час і спати нормально, як людина, нарешті. Юрія проводжають до армії мати та бабуся. Валентина Андросюк говорить, важко стримувати емоції. Тяжкий день для мене, тому що важкий день для мене, адже віддати сина до армії, проститися на півтора роки дуже важко. Будемо сподіватися на краще, що служитиме добре і повернеться вже чоловіком справжнім, великим, гарним і справжнім. Здоров'я, відваги, і чим він добре служив, і що пролетіли ці півтора роки як одна хвилина. Наша вершина.
серце України вільнища. Призовників благословляє на службу капелан. Рукопашний бій присутнім продемонстрували бійці ММА Миколаєва. Військовослужбовці 79-ї десантно-штурмової бригади продемонстрували елементи ведення ближнього бою, які використовують у своїй службі. Ми показували щойно прийоми рукопашного бою, висадку десанту з БТР і захоплення БТР. Служба в цілому непогана, всім бажаючим раджу. Терпіння, служба – це таке, багато нервів. Служити головне – любити свою державу, захищати батьківщину. Я вважаю, це борг кожного відслужити. Ці призовники на 2 місяці поїдуть до навчальних центрів. Потому 19 служитимуть у Збройних силах України, а ще 19 – у Національній гвардії України. Говорить заступник військового комісара Миколаївської області Віктор Мамчур. Все вирішує начальний центр, відповідно, якщо він бажає проходити і має вияви бажання, і відповідає він вимовам проходження десантно-штурмової бригади, військової частини десантно-штурмових військ. Звісно, пріоритет, але, опять же, якщо там і відповідає він вимогам, своїм вимогам, ми вже зі зборного пункту знаємо, що це частина десантно-штурмових військ, ми відправляємо в навчальний центр в Житомир таких військовослужбовців. Осіння призовна кампанія триватиме до грудня включно. Ми отримали плани завдання Миколаївської області, восени відправити 640 чоловік до лав Збройних сил України та інших військових формувань. Зокрема, 360 ми відправляємо до Збройних сил України, 200 чоловік ми відправляємо до Національної гвардії, 40 чоловік відправляємо у Державну прикордонну службу України і 40 чоловік Держспецтранспорту України. В зону проведення операції об'єднаних сил строковиків не відправлятимуть. Служитимуть у військових частинах в місці їх постійної дислокації. Валентина Гурова, Юлія Кускова. Новини на Суспільному. Миколаїв. Карпи, товстолоби та білі амури. 1,5 мільйона мальків випустили у Південний Буг. Сьогодні на Нижній набережні представники Миколаївської рибоохорони зариблюють річку. Транспортували мальків до Миколаєва з Нової Каховки. Мальків вирощували в ставках Новокаховського рибоводного заводу частикових риб у селі Обривка Херсонської області. Аби зібрати мальків докупи, рибоводи використовують невід. Щоб у риб було більше кисню, відрами утворюють хвилі. Підтягують хлопці невод, вручну будуть погружати, риба вся зважується, вичислюється середня наважка, щоб відповідала стандартам, і ведеться погрузка. Самий сприятливий період. У нас тут два рази зараз практикується випуск. Один проводиться весною, коли випускаємо у річки та водосховища хижі види риб. І осінню випускаємо цього літок. Усього мають зарибити близько 40 тонн мальків. Після зважування рибу вантажать до машини. Тут 9 контейнерів з водою, насиченою киснем. Це допоможе рибі вижити під час транспортування. Мальки травневого нересту. Вага 25-30 грамів. Зарибування Південного Бугу матиме позитивний вплив на екосистему, говорить начальниця відділу іхтіології та регулювання рибальства Миколаївського рибного господарства Євгенія Хиренко. Ми проводимо вселення рослиноїдних видів риб, коропа з метою покращення стану іхтіофауни наших водойм. Це покращення екологічного стану в зв'язку з тим, що дані види риб поїдають водорослі, що зменшує ризик виникнення задухи у літній час. Вантажить мальків до 3 машин. Виходить близько 12 тонн. О 14-й годині машини приїжджають до Миколаєва на Нижню набережну. За допомогою спеціального рукава рибу випускають у річку.
додаткового нагляду за мальками не потрібно. Проте, за словами Євгена Міщенка, начальника управління Держрибагентства, є ризики, які впливають на зменшення кількості риби, браконьєри та плавзасоби. Річка Південний Буг, Дніпровсько-Бузький лиман користуються значним попитом в судноплавстві. І таких плавзасобів значно більше, ніж ті легкі моторні човни, що на даний час курсують. Дніпровсько-Бузький лиман взагалі потерпає від судноплавства, окрім судноплавства, скидів, ляних вод і інше, а також від днопоглиблюваних робіт. Це значна шкода екосистемі, і в результаті чого ми змушені проводити такі заходи, як зарибнення. За словами миколаївських рибоводів, це зарибнення є наймасштабнішим на Миколаївщині за останні 5 років. В плані 1,5 мільйона мальків. Вже випустили близько 500 тисяч. Світлана Кльосова, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. Сім інструкторів та 150 учасників. У Миколаєві завершився третій сезон соціального проєкту «Безпека дитини». Приберуть руку за його пальцем, вот так. Якщо він тебе схватив за плечо, то ти должен зробити вот так вот. Навички самооборони демонструє 9-річна Катерина Пархумова. Дівчинка каже, потрібно вміти постояти за себе. Наприклад, до тебе там постучав якийсь незнайомий дядько, ти повинен робити тому, чому тебе вчили, або тебе схватили за руку, то ти можеш сам себе захистити. Але якщо ти в школі, то не можна бити так, як нас учать на самообороні, тому що від цього не залежить твоє життя і здоров'я. У третьому сезоні проєкту «Безпека дитини» взяло участь 10 груп по 15 дітей різного віку. Для малечі спланували 6 позакласних занять. Їм розповідали про правила безпеки, способи надання медичної допомоги, основи самозахисту. Цього року вперше для старших підлітків ввели лекції про сексуальну безпеку. Розповідала про безпечну поведінку при статевих стосунках. Як вони починаються, як вони можуть розвиватися, які там небезпеки їх підстерігають, інфекційні хвороби, венеричні хвороби. Діти всі різні. Є діти відкриті, готові до спілкування, а є дуже такі застінчиві, і щоб відкритися їм треба якийсь час. Треба бути трохи психологом, щоб з ними працювати. Цьогорічний сезон завершили врученням нагород та подарунків. За словами організатора проєкту В'ячеслава Сімченка, вже є плани на наступний рік. Будемо організовувати і четвертий сезон, оскільки на це вплинули іскристі очі дітей. Це в першу чергу і реакція їх батьків, мам, бабусь, татусів, які справді щиро дякують за цей проєкт. І навіть такий факт, що коли ми оголосили про набір цього року, всього за добу були укомплектовані всі групи. Вікторія Чернявська, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. На цьому я з вами прощаюся. Бажаю вам мирного вечора. Побачимось.